Командир бригади полковників. Виконуючий обов'язки військового комісара області, подполковник Зюнтер Роман Станіславович. Ми Володимирович, ми зараз знаходимося на території. Кожна людина в Україні турбується за вас, хвилюється. Я об'їжджаю сьогодні всю країну. І єдине, що люди кажуть, це вони моляться за вас, за ваше життя, за ваше здоров'я, щоб ви всі повернулися додому живими, здоровими і переможними. Перемога буде на нашому боці. Слава Україні! В добрий час, мої рідні, і просто я вірю в мир. Дякую вам дуже. Дякую всім вам. Дуже дякую за те, що ви у нас є. Передайте родинам привіт. І родинам передайте, що все буде добре. Хай вірять, що ми не просто переможемо, а переможемо гідно і блискуче. Дякую вам дуже. Що в такий час дуже добре. Дякую. Господи.